Двоє чоловіків розпивали спиртне, між ними виник словесний конфлікт і бійка, в результаті якої один наніс іншому декілька ударів. Тілесні ушкодження виявилися смертельними. На місці злочину було виявлено річ загиблого, а саме шапку. Від шапки пустив службового пса панду. Вона взяла добрий слід, прослідувала вулицею Успенсько-Троїцької до нічного розважального закладу. Гарячим слідом поліцейські встановили та затримали зловмисника. Ним виявився 43-річний раніше судимий конотопчанин. Зловмисник зник з місця події та через деякий час повернувся та заволодів особистим майном потерпілого. Наразі чоловік затриманий. Чоловік уже повідомили про підозру у скоєнні умисного тяжкого тілесного ушкодження, що спричинила смерть, та грабежу. Йому загрожує позбавлення волі від 7 років. За матеріалами Головного управління Нацполіції в Сумській області АТВ.